Плідна праця команди медичного центру Бубновського призвела до того, що в Україні зросла популярність сучасної методики, а в результаті і кількість центрів в нашій країні. На сьогодні їх близько 10, але навіть цього недостатньо. Количество обращений в год примерно от 5 до 6 тысяч человек в наш центр. И большинству из них мы смогли помочь без операции, без лекарств. Олена Юдович, наприклад, приїхала до Харкова з Донецьку. Дівчина дуже сподівається на тих людей, які з нею працюють. Куди мене тільки не возили по Україні, я везде займалася, як би дополнительно і в санаторіях, і в лікарнях. Я бачу сама результат, і як би результат бачать ті, хто зі мною займається. Це єдиний, як я вважаю, центр, який дійсно целенаправленно працює на реабілітацію. Заінтересований поставити чоловіка на ноги. А лікарі та реабілітологи натомість вірять у сили своєї пацієнтки, адже людина може сама приймати участь у своєму лікуванні. І це реально. Для нас любова болезнь – це як війна. Ми, коли беремося з цього діла, ми як будто воюємо абсолютно. У нас повністю і дух з собою, і повністю мислення з цим чоловіком. І любого іменно результати, хоч вони ось такі маленькі, це для нас іменно боротьба. І ми радуємося за кожне маленьке діяння. І для нас чиста війна просто проти болезні. Реабілітологи – це ті люди, що весь час знаходяться поряд з пацієнтом і разом із ним переживають його перемоги. Кожне їхнє досягнення – це для нас в першу чергу це, ну, праздник. Ми радуємося за них від серця, якщо чесно. Завжди раді їх бачити і завжди хочемо допомогти все більше і більше. Перед тим, як працювати за сучасною методикою Бубновського, реабілітологи проходять спеціальне навчання, де дізнаються все про метод такого лікування та в майбутньому можуть впевнено його практикувати. Це ваша відповідальність, це емоції просто переповняють. Це не передаєш просто словами все те, що ти чуєш. Це взрив емоцій просто. Працювати у центрі нелегко, адже люди сьогодні все частіше хворіють гіподинамією, що призводить і до частих травм, і до інших неочікуваних захворювань. Хочеться відмітити велике кількість дітей, які поступають к нам на лечение в медицинский центр, это проблемы с позвоночником. К большому сожалению, на сегодняшний день очень большая проблема стоит детского сколиоза. Тому центри Бубновського стараються вгадувати забаганки своїх клієнтів та підлаштуватися під кожного пацієнта, створити для них комфорт і зручність. Пацієнтів у нас багато, пацієнти всі займаються індивідуально, особливі тренажери у нас німецькі від центру. Центр заповняється. І в першу чергу такий комфорт створюється завдяки старанності лікарів та реабілітологів. Тут є колектив раз. І саме перше, саме как бы хорошее, что пока я был еще лежачий, пока у меня еще ноги не двигались, только там буквально первые импульсы, 2-3 месяца, 2,5 месяца прошло после операции, приходит человек, и с мной уже стали заниматься. Понимаете? Массаж, упражнения. Вот. И буквально за 2 месяца я уже смог, так сказать, ну, на одну ногу опираться и уже смог ездить в зал. Отже, як показує приклад, злагоджена праця – це запорука хорошого результату. Мы один большой дружный коллектив, все друг друга знают, даже вплоть до чуть ли не по имени и отчеству каждый. Вот уважаем, очень дружим. Залишається лише побажати процвітання харківським центрам та методиці лікаря Бубновського.